На нафтобазі у місті Виборг Ленінградської області, що знаходиться на відстані понад 1000 тисяча кілометрів від кордону з Україною, стався потужний вибух. Про це повідомляють російські пропагандистські засоби масової інформації. Вибух прогримів 19 травня 2024 року о 2 годині 50 хвилин ночі на території старої портової нафтобази у Виборзі. За офіційною інформацією, на території нафтобази стався так званий піротехнічний хлопок, що призвело до пожежі. У будівлі старої виборської нафтобази стався хлопок у зв'язку з використанням піротехнічних засобів. Постраждалих загрози загоряння або пожежі немає, заявив губернатор Ленінградської області Олександр Дрозденко. Дрозденко не уточнив, які саме піротехнічні засоби спричинили вибух та початок пожежі. Він також додав, що інформація про удар безпілотників по нафтобазі не відповідає дійсності. Наразі екстрені служби працюють над ліквідацією пожежі, яка почала поширюватися по території порту. За офіційною інформацією екстрених служб постраждалих немає, наразі тривають роботи з гасіння. Нагадаємо, що в ніч з 18 на 19 травня шість ударних безпілотників атакували нафтопереробний завод у місті Слов'янськ на Кубані. З інформацією російських пропагандистських мас-медіа, вибух на нафтопереробному заводі стався внаслідок падіння збитого безпілотника. Місцеві жителі зазначають, що чули кілька вибухів, але сильної пожежі після них не виникло. Російські засоби масової інформації повідомляють, що завод призупинив свою роботу після атаки дронів. Дякую за перегляд. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Слава Україні.